Доброго вечора усім. Я Наталка Поляниця. Запрошую традиційно у цю пору телеглядачів і радіослухачів під абажур. Четвертий рік поспіль, більше 4 років, іде на сході нашої країни російсько-українська війна. Але все одно таке враження залишається, що Україна живе в різних вимірах. Є ті, які віддають своє життя, які захищають Україну, які захищають її цілісність, незалежність. Є ті, які підтримують наших хлопців тут на мирній території, підтримують тих, хто тримає для нас небо. А є ті, для кого просто війни не існує, або вони не хочуть про неї чути, або вони забувають про неї. Різні, дійсно, ми різні. От. Саме тому я от запрошую час від часу під абажур українських військових, хлопців, які йшли на війну добровольцями, аби почути правду про війну, аби почути саме про те, що відбувається на сході нашої країни. Вони бачили ворога в обличчя, вони готові говорити, вони готові свідчити про це. Сьогодні у мене в гостях народний герой України, офіцер-прикордонник у відставці. Також він є волонтером благодійного фонду «Подих надії нації», учасником АТО. Це Андрій Прошко. Добрий вечір, Андрій. Добрий вечір, пані Наталю. Ви вже мене відрекомендували. Давайте ми розпочнемо розмову саме з того. Ви прикордонник, так? І у 2011 році ви служили у Луганському прикордонному загоні, були начальником відділу. Тобто до війни ще 3 роки, так? Так. От мене цікавить питання відносно того, які у вас були тоді стосунки з прикордонниками Росії. Тут вони, тут ви поруч, та? Ви співпрацювали, ви дружили. Яким чином відбувалася ваша служба? Ну, згадуючи події 2011 року, на той час я очолював відділ прикордонної служби «Біловодськ» Луганського прикордонного загону, то відносини у нас з російськими колегами були досить тісними та дружніми. От. Весь час, коли проходили ілі спільні навчання, ілі спільні прикордонно-представницькі зустрічі, ілі росіяни нам надавали інформацію. Розслідування якісь певні, так? Надавали нам кордону, інформацію про порушення державного кордону, або ми їм надавали, то ми після чого весь час зустрічалися, обговорювали шляхи вирішення питання, шляхи, як це передбачити, щоб цього в подальшому не допустити. Бували у гостях по запрошенню на території Російської Федерації. Ми також їх запрошували в офіційному порядку на територію України, де підписували документи по прикордонно-представницькій роботі, що безпосередньо касалось охорони державного кордону на даному напрямку. Тобто у вас була не тільки співпраця, у вас була дійсно дружба, так? Так. Андрію, 2014 рік ви були переведені на службу і були призначені начальником прикордонного відділу Свердловськ, так? Так. Офіційно ми знаємо про те, що АТО розпочалося 7 квітня 2014 року. Так. От. Але ви знаєте неофіційний початок саме АТО. Коли? Ну, по спогадах, а то дійсно по всіх нормативно-правових документах розпочалося 7 квітня 2014 року, але насправді воно розпочалося раніше. Раніше це десь, навірно, в березні місяці, коли відбулася анексія Криму. От я пам'ятаю, що в 2014 році, в травні в основному, було дуже багато випадків, коли КАМАЗи з озброєними людьми, з боєприпасами, зі зброєю проривалися через кордон на різних ділянках Луганського, так і Донецьких прикордонних загонів. Тоді були досить такі великі бої в Слав'янську та в Краматорську. Ми зараз можемо бачити, до речі, це фотографії з тепловізора, та? Саме про спробу перетину кордону людьми з Росії, військовими, напевно, що, і КАМАЗи, які наближалися до українського кордону. Ви згадали травень 2014 року, так? Да. Це було зафіксовано, так? Так. І вас тоді підняли за тривогою для того, щоб… Ні, в нас тоді, я не пам'ятаю число, це перед Днем прикордонника, була завчасна інформація, що на даному напрямку буде здійснений прорив автомобілів КАМАЗ, військових автомобілів КАМАЗ тентованих з озброєнням, з технікою та з людьми для допомоги сепаратистам,
як в місті Краматорськ та місту Слав'янськ. Ми по тривозі піднялися і виїхали на даний напрямок. Дійсно, в нічний час ми спостерігали через тепловізор 4 автомашини. Камази. Камази, військові камази російські з людьми. От, що було в тентах, я не готовий сказати, але скажу більше. В ту ніч ми взяли в полон помічника Гіркіна Стрілкова на прізвисько Доктор. А у вас зав'язався бій чи що? Ні, у нас бій не зав'язався. Ми зайняли дуже хороші позиції, щоб відбити цю, ну, спробу прориву. Цю спробу, та? Прориву, так. І після чого помічник Гіркіна пішов до нас на перемовини. Пішов до нас на перемовини, що ми пропустили дані камази, так як в цих камазах знаходяться медикаменти. От медикаменти, і щоб ми переходили на бік до... Тобто вони вже почали з вами перемовини відносно того, щоб ви переходили на бік ЛНР, так? Так. І ще до цього доповню, що перед цією ситуацією, коли вторгалися камази на територію України, до нас на відділ Свердловськ неодноразово приходили мітингуючі люди. От, і пропонували нам перейти на бік ополчення, так званого, як це зробила міліція, як це зробила СБУ. От, але ми цього не зробили. До речі, я дуже вдячна Андрію за те, що він надав мені відео. Вони знімали на мобільний телефон. Звичайно, це і для того, щоб засвідчити ті події, які відбулися, та і, звичайно, для того, щоб командування побачило і почуло, про що йдеться і хто до них приходить. Ми ці епізоди деякі зможемо сьогодні протягом програми побачити. І прямо зараз я пропоную вам побачити, хто саме приходив до відділу Свердловськ, і там ви будете чути голос за кадром, це, власне, голос командира відділу, це начальнику відділу, це Андрія Брушко. Давайте подивимося. Не, ну ви ж не отрицаєте, що дополнительні сили брошені, так? Да? Дополнительні 120. Зачем? У нас, зачем? Я вам говорю, у нас люди всі согласно штату. От кого ви нас будете защищати? От Росії? Или нам в спину стріляти? Ребята, ми заявляємо, защитите нас от бандеровців, от всіх правих, от всіх секторів, защитите нас. Я понял. Так, все, все ваши слова. Защитите нас. Вот вы должны, нам не надо от России защищать. Мы, послушайте, Россия на нас не нападает. И вы скажите своему начальству эту истерию, пусть они уберут, которые что Россия каждый раз мне на ухо кричат, что на меня нападает Россия. Границу. Вы что, они с одной извилиной все или что? Они сюда не пойдут. Послушайте. На нас Россия не нападала и не нападет никогда. Представьтесь, а пожалуйста. А вы ставленники Америки все эти шестерки и паршивые. Представьтесь, пожалуйста. Я не ругаюсь, я говорю настоящие имена. Не, я не сказал, американские я попросил, шестерки, я которые попросил. Исполняют американские указания. И вас, глупых, используют в своих целях. Я Надежда Ивановна. Надежда Ивановна, наша задача... Я в пятом поколении украинка. И никакой бандерец не придет руководить мной здесь. И ставить меня на колени. И тем более вешать. Наша задача – охрана государственной границы. От кого? Андрій, а що хотіли взагалі ці люди? Взагалі, от вони прийшли. Заради чого? Люди хотіли, щоб ми перейшли на бік народу, що ми перейшли на бік народу, що ми... А народ – це? Народ – це ополчення. Угу. Народ – це ополчення, так званий. Луганська Народна Республіка, Луганська, да? Народна Донецька... Республіка, так, так. Скажіть, будь ласка, ви розумієте невозможність вторження російських військ через українську границю? Ми вне політики. А ви повинні бути політики. Ми вне політики. Якщо ви не політики, значить ви взагалі. А їх туди під трибунал. Да. Воєнним трибуналом вас судять. Так, це не політики. Ми вне політики. Вне політики. Не должно бути людей вне політики. Політика, економіка – це єдине ціле. Наша задача непосредственна. І оборона страны – це одно. Ще раз повторяю. Наша задача непосредственна – це охрана государственной границы. Передайте, пожалуйста, вышестоящему руководству, что население городов Свердловска и Червонопартизанска беспокоится по поводу нахождения других частей на территории
Ну, в общем, на этой территории. Я понял. Можете представиться тоже? Евгений Григорьевич. А фамилия? Сразу вам говорю, у нас других частей нет. У нас есть только пограничные войска. Тоді в той час десь 5 частин були от саме оточені саме в той період. Мені цікаво, це десь тривало десь тиждень, так? Це оточення. Так, да, десь близько до 10 днів. Ви мали зв'язок взагалі з сім'ями? Хто вам доставляв продукти? Як відбувалося? Зв'язок тоді на даний час був. Зв'язок ми з усіма підтримували, але одного разу виникла ситуація, коли з управління Луганського прикордонного загону поїхав крайній раз КАМАЗ з продовольствием, то він коли заїхав на територію Краснодона, то він вже звідти виїхати не зміг. Так вийшло, що сепаратисти поставили блокпости, починає від самого Луганська, коли було захоплено будівля СБУ, будівля СБУ в Луганську і обласна державна адміністрація, повиставлялися кругом блокпости. І так вийшло, що від річки Сіверський Донець, аж до території Донецької області всі відділи, в тому числі управління Луганського прикордонного загону, залишились, можна сказати, і без їжі, і в оточенні. Андрій, попередньо ми спілкувалися, і ти розповідав про те, що дійсно з продовольством було дуже важко, і вже були такі навіть моменти, що ну, нічого не залишалося зовсім, і потрібно було звідки щось взяти. З ким в цей момент ти сконтактував? Розкажу цю історію. Це також був травень місяць, машина з продовольствием до нас не доїхала, а в той час, коли була здійснена перша хвиля мобілізації, до нас дуже багато прибуло військовослужбовців першої хвилі мобілізації. Це в основному жителі міста Харкова та Харківської області. Угу. Відділи прикордонної служби були досить великими. З продовольцями питання вирішили. Я позвонив, по-чесному скажу, до своїх батьків пояснив ситуацію, то дякуючи своїм батькам, вони за дуже короткий термін за допомогою засобів масової інформації здійснили збір продуктів харчування, здійснили штаб, Віктор Данилевський очолював штаб Хмельницької самооборони, він також більше півтонни продуктів харчування, воно все поскладалося і приїхало до вас. Ділір. Мені цікаво, ви ж, в принципі, інформували своє керівництво та, про те, що відбувається так. Тут. Що вони вам радили взагалі? Тобто, які рішення приймати, що робити? Чи ви просто на свій розсуд вже тут на місці самостійно, як начальник відділу, приймали рішення? Це досить таке болюче питання, тому що я неодноразово спілкувався з Києвом, з нашою адміністрацією Державної прикордонної служби. Я задавав питання, як мені діяти, що мені робити зі зброєю, що мені робити з особовим складом, що мені робити з кордоном. З технікою, взагалі. Ну, повністю все. Так, і що? Ну, мені, не буду називати прізвище, можливо, пізніше я його назву. Генерали з Києва говорили, ви на місці, вам відніше, ви рішення приймайте самі, ну і за свої дії будете відповідати самостійно. От. Тобто вони всю відповідальність переклали на ваші плечі? Не тільки на мене, а на відповідальність всіх інших керівників, так само, як на керівника Луганського прикордонного загону, і на керівників відділу прикордонної служби, починає з Краснодона, Свердловськ, Бірюково, Дяково. Ці всі відділи самостійно. Да, нам була вказівка. Було в нас два маршрути. Перший маршрут – це ми мали вирушити на ділянку Донецького прикордонного загону. Ми то не змогли по всіх причинах виїхати, тому що всі дороги були перекриті блокпостами. І туди досить велика відстань нам туди доїхати. От. Це вже після того, як був напад на Луганський прикордонний загін, та 2-4 червня 2014-го, бо це, в принципі, важлива ця хронологія. Хронологія, та? Все розпочалося з 2 червня, це самий такий акцент. Коли в 4-й годині ранку почали штурмувати управління Луганського прикордонного загону, на той час його очолював полковник Дейнеко Сергій Васильович,
От, він прийняв рішення включити гімн України, і вони вели бій, 32 особи вели бій 2 доби. З ким? Вели бій з російськими найманцями, з казаками. Було групування казаки Донської. А вони хотіли захопити просто Луганський прикордонний захід, так? Так, що, да, щоб вивести з ладу всі повністю підрозділення, щоб з усіма був втрачений зв'язок. Ну, вони цього практично і добилися, але я дуже гордий. Дуже я горжусь, дуже є багато відеороліків про штурм Луганського прикордонного загону з боку сепаратистів. От, вони розказували, як вони штурмували відділ, і які вони понесли втрати, і які були втрати з нашого боку. З нашого боку втрат не було, у нас лише було 7 чоловік поранено. От, а з боку сепаратистів було знищено 26 чоловік. Ви дивитесь програму «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях офіцер-прикордонник Андрій Брошко. Він розповідає про події, які відбувалися в травні, червні 2014 року. Андрію, далі я так розумію, що була дана команда про все ж таки те, щоб відступати, віддати частину і далі пробиратися на більш небезпечні території. Та? Що саме наказувало командування і як вчинили ви безпосередньо ваш відділ Свердловськ? 4 червня до нас поступило розпорядження змінити місце дислокації підрозділу в зв'язку з тим, щоб зберегти життя особовому складу. От, на техніку, на адмінздання ніхто уваги не звертав, тому що саме основне в людини – це її життя. Тобто пропонувалося, в принципі, техніку знищити? Да, все, техніку, що там було, що є на відділі, всі системи, всі бази, гард, все повністю познищувати, знищити техніку і, можливо, якщо основним маршрутом у нас не вийти, то вийти запасним маршрутом – це через територію Російської Федерації. Угу. Пропонувалось, бо там здавалось, що безпечніше. Да, так, що безпечніше. Яке рішення прийняло? Рішення я прийняв зовсім не таке, яке мені наказувало керівництво. Я построїв весь відділ, у нас була досить велика кількість особового складу. О, запропонував свій варіант, щоб стати в колону і колоною виїхати по території, захопленій сепаратистами, на підконтрольовану територію українським збройним силам. Але, в принципі, це рішення, воно одразу вже передбачало те, що будуть певні сутички. Так, да, це рішення, це всі розуміли, тому що це дорога була немалою, дорога була близько 100 кілометрів, можливо, навіть більше. Особовий склад, який відмовився від такого задуму, це місцеві жителі. Вони здали зброю, здали посвідчення і залишили підрозділ. І перейшли на бік, напевно, вже. Хто перейшов, хто не перейшов, хто на даний багато час. Багато таких було? Багато. Тоді залишилось з мною 93 прикордонника, ми сформували колону. Це ж не просто прикордонники, це ще й сім'ї. І сім'ї так були. Ну, жінки, це крім діти. прикордонників, так, тобто були. Ви вирішили зберегти техніку, так? Ну, взяли з собою все, що там було, так? Зброю, дітей, сім'ї. Зараз я вам розкажу. Ми тоді все саме дороге обмундирування, самі дорогі прилади, ми все погрузили в машини. Все паливо, яке було, всі продукти харчування по максимуму, що нам вистачило на пару днів. Uh-huh. Весь особовий склад, який виявив бажання пробиватися через ці блокпости. У нас було 93 чоловіки. От. Ну, слава Богу, ми доїхали без втрат. Да, у нас по дорозі було 2 сутички. Були. Да, це в населеному пункті Самсоновка і в населеному пункті Станиця Луганська. Андрій, давай поговоримо про одного друга, який у тебе є. Це саме пес Баді, який проходив з тобою всю службу протягом 5 років, мені здається, та? Який більше, був з тобою більше. От, постійно. Розкажи про нього, як, хто до кого прийшов, він до тебе чи ти до нього, і як служба. Взагалі, так я бачу по породі, то це ж мисливський пес, та? Він так, взагалі до війни, яке він має відношення до війни, але тим не менш. До війни він ніякого відношення не мав, так як ми і всі люди. До війни ми були непідготовленими людьми. Цю собаку мені подарували в 2010 році.
Це коли я службу проходив ще на ділянці Сумського прикордонного загону. І з того часу по сьогоднішній день собака весь час знаходиться зі мною. Останній рік, коли в мене народився син, то ми віддали його батькам тимчасово. Собака, так вийшло, що коли розпочалася війна на сході держави, коли ми залишили територію відділу прикордонної служби Свердловськ і в майбутньому переїхали для охорони та оборони вже в певної ділянки відповідальності на ділянці відділу прикордонної служби Станиця Луганська, Станично-Луганського району, собака знаходився весь час з нами. Він жив з нами і в бліндажах. От, і... Плюс його в тому, що я не знаю, як він навчився, як це відбулося. В нього була чуйка передчуття артобстрілів. От, передчуття артобстрілів. А як він поводився в ці моменти? Як він це відчував? В ці моменти за 20-30 секунд до артобстрілу він подавав лай і біг в бліндаж. Після чого всі військовослужбовці... Хоч все було тихо, нічого навіть. Все тихо, все було в ефірі, все мовчання. Але ну, Росія, наш в кавичках братський народ непредсказуємий, вони могли здійснити артобстріл як і в 11 годин дня, так і в вечірній час, в нічний час. Ну, за цю собаку дуже багато хто знав. Її практично з прикордонників знає вся Україна. Тому що я пам'ятаю ситуацію, це було в серпні місяці, коли один генерал обходив позиції. 14-й, так? В 14-му році. Так, генерал обходив позиції, і собака подала лай, і всі почали бігти до бліндажа. Генерал спочатку не зрозумів, що случилось, йому сказали: товариш генерал, запригуйте в бліндаж. Товариш генерал побіг з нами в бліндаж, і буквально за хвилин 30 почався артобстріл. Я пам'ятаю той день, як він сказав, чия собака. Собака 30 секунд. Да, собака була... Ну, відкрию тайну маленьку, я вже у відставці можу все зробити. Собака була не службовою, але собаку було представлено навіть до нагороди. Так, Паді має медаль. Да, так, має медаль. За віддану службу. Да, за віддану службу. От, ну, отримав Баді медаль. Потім він опять став вже не військовий собака, а цивільний. Але у тебе теж було поранення? Було поранення. Поранення я отримав в червні 14-го року на ділянці на території Станично-Луганського району. Наш базовий лагер північ знаходився на території населеного пункту по містах. Я не знаю, ну, я думаю, що секрету ніякого немає. На Камишному, на Герасимівці, на Югановці. От ми безпосередньо знаходились на Югановці. І кожен вечір наш лагер піддавався артобстрілам. От. 10 серпня до нас на поселення приїхали прикордонники з відділу прикордонної служби Марківка. Марківка, вроді 10 чоловік. Чотири з них загинуло. І в той же день ще 7 прикордонників отримало поранення, в тому числі і я. От. Знаєш, от в зв'язку з цим мені ще хочеться запитати, твій батько свого часу, ну, як строчник, служив в Афганістані. Так. Та, і повернувся звідти інвалідом війни, також другу групу, та він мав. Так. Але тим не менш, це не зупинило тебе згодом обрати професію військового і піти так само, але вже обрати це дійсно вже як за справу свого життя. Та? І якщо озиратися назад, і на сьогодні ти теж маєш інвалідність, так? Так. От, і так само друга група? Друга група. Якщо озиратися назад, чи обрав би ти той самий шлях? Чи йшов би ти так само, знаючи те, що тебе очікує саме на військовій службі? Не знаю, чи це буде правильно сказано династія, але в роки Великої Вітчизняної війни дідушка воював. Твій дідушка воював? Да. Батько воював в Афганістані. І так вийшло, в житті склалося, три покоління мають свою війну. Так, да, і що я, виходить, застав війну на сході України. Ви знаєте, що, хочу вам ще сказати таку річ, зауважити, так званий трибунал, так званої ЛНР, вважає
Андрія Брушко карателем. Да? Андрій, як ти на це реагуєш? Боїшся їх? З якими думками ти сприймаєш цю інформацію? Я до цього відношусь зовсім спокійно. Я розумію, що люди, які проживають на захопленій території, вони зомбовані. Вони не розуміють, що відбувається, в них русський мір. Я їх не боюся і взагалі я до них відношусь дуже спокійно і нормально. Угу. Зомбовані люди. Андрій, я дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов. Дуже хочу, щоб у тебе в житті все складалось нормально. Дуже хочу, щоб ми, люди всі, які далекі від війни, які живуть нормальним життям, які кохають, які працюють, які можуть дозволити собі багато яких речей по відпочинку, щоб ми знали, завдяки кому це відбувається, чому ми так живемо. Тому що вони стоять перед нами, ми за їх з ними спинами, вони тримають небо. І ми з вами живемо от таким мирним життям. Я дуже дякую тобі і дякую всім захисникам України. Слава Україні! Героям слава! Дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях був офіцер-прикордонник у відставці Андрій Брушко. І хочу побажати нам усім миру, щоб був скоріше мир в Україні. До побачення.